Я люблю життя, обожнюю. Без життя я не можу уявити своє життя. Я готовий писати йому листи кохання, співати серенади, нескінченно робити все, щоб показати, наскільки воно є цінним для мене. Ви могли б запитати мене, а хто ж не любить своє життя? На що я вам, мої любі глядачі, відповім? Я далеко не про своє життя. Я про життя навколо, про життя в травинці під ногами, життя мурахи, що так сумлінно будує свій дім, життя в небі, в повітрі, сонці та долі. Особливо в долі. Так. Ви знали? Доля жива. І саме вона робить життя найціннішим, що ми можемо спостерігати. Саме доля, як той прописаний кимось сценарій, допомагає зберігати інтерес, тримає вас у саспенсі та не дає заснути ночами, змушуючи думати, а що ж далі? Саме вона робить нашу історію художньою книгою, театральною виставою чи фільмом. Вчора ви мали близьку для себе людину, без якої не могли уявити своє життя. Ви спілкувалися кожен день, ділилися власними думками, проблемами, переживаннями. Проте сьогодні вже один з вас ігнорує, уникає, тікає та кидає. Відбувається надлом світосприйняття. Вас як протагоніста. Криза персонажа. Або ж вирішили одного чудового ранку піти іншою дорогою, змінити трохи свій маршрут і несподіваним чином зустріли людину. Людину, яка разом з вами, як описано в працях Джозефа Кембела, відправиться на поклик пригод, початок героїчного шляху персонажа. Або ж вчора ви ще працювали на фермі, доїли корів, виносили багно, а сьогодні вже відомий актор театру. Чим вам не чудова зав'язка для байопіку? Саме невелику історію про свою долю, таку маленьку новелу, я вам сьогодні розповім. Історію про те, як мій майстер дав шанс. Історію про те, як Мар'ян Лус-Кучерявий допоміг мені, Назарію, а тоді просто Назару, стати відомим актором театру. Історію, яку ви зараз почуєте, насправді трапилася зі мною. Я буду вам її розказувати точнісінько, як все було. І докажу, що доля дійсно жива. І вам, глядачам, ніяк не вплинути на сюжет цього фільму. Дякую, що підтримали. Та немає за що, пане Лус-Кучерявий.
Пане Кучерявий, це ви. Назар. Цей хлопчина це я 40 років тому. А це пан Мар'ян Лус Кучерявий. Народився він у 2002 році. З дитинства його оточувало мистецтво, гарна музика, відеоігри, фільми. Проте особливим для нього став театр. Змалку він грав у найкращих театрах України, проте через надмірні комплекси та сором'язливість у дитинстві за акторством у нього не вийшло. А от з режисурою у 2019 році, у 17 років, він поставив свою першу виставу. Широке коло людей тоді не побачило цю незалежну виставу. Проте ті, хто побачив, в один голос сказали: Його думки через сцену почують всі. у 20-му, 21-му та 22-му роках він ставить 3 головні вистави тих років української сцени. Пан Лус Кучерявий стає зіркою. Нове слово в постмодернізмі, абсурдизмі та гіперреалізмі. Про нього говорили всі. Його каса збирала не менше, ніж нові фільми в кінотеатрах. Це було дуже модно ходити на його вистави. Тобі до 25 і ти не побував там? Якого ж біса ти себе можеш називати елітою Києва? А я тоді займався лише багном на фермі, мріявши про щось більше. Але почувши від троюрідного брата з Києва про свого однолітка, який вже щось має, я зрозумів, хто витягне мене звідси. Місяцями я писав йому, поки не отримав відповідь, після якої пан Мар'ян Лус Кучерявий прибув до Тетіїва. То це ти хочеш бути актором? Так, пане. Тебе. Якраз. Добре, рок перший. Глядачі не люблять жовті зуби. Такі, пробач, споплюжені зуби працюють тільки тоді, коли це доповнює образ персонажа, доповнює його власне я. От, наприклад, Келвін Кенді. Боже, персонаж Ді Капріо з Джанго Вільного. О, так, знаю. Його жовті зуби більше, ніж частина образу. Вони є символом протистояння. Протистояння персонажу Крістофа Вальца, який був ким? Правильно, дантистом. Дантистом, що приїхав у Кенділенд боротися з карієсом. А, поняв, да. А твої жовті зуби, вони не працюють. Вони показують скоріше незграбність, ніж відіграють художній замисел. Тому, якщо хочеш працювати зі мною, зроби з ними щось. Добре? Добре, пане, спасибо. То це і є наш транспорт. Так, пане. МТ-10, Дніпр, 1984 року. 17 літрів, максимальна швидкість 100 км на годину. Радянський. Гидота. Назаре, Ага. скажи мені, а що саме в твоєму житті привело тебе до такого радикального рішення, як податися в актори? Та це таке питання, звісно. Так от, Назаре, другий урок. В нашій з тобою галузі мистецтва працює дуже просте правило. Поспішиш, людей насмішиш. Проте, іноді треба діяти швидко, бо імпульсивність призводить до неочікувано прекрасних рішень. А тому і ти маєш почати діяти швидко. Зрозумів? Да, зрозумів. Назаре, діяти швидко. А, так. Зрозумів все. Щас. Ось, пане, прошу. Тут ви будете жити. Хліб та сіль, як то кажуть.
Любо. А ще маю для вас один сюрприз. Цілий тиждень за ним слідкував. Купу цікавої інформації нарив. Та-да! Ну, привіт, Артуре. Мар'ян Лус Кучерявий завжди був прагматичною особою. Він ніколи не витрачав свій час на когось або на щось, якщо це не принесе йому якоїсь вигоди. Не думайте, що він погодився дати мені шанс та чомусь навчати, бо захотів допомогти неосвіченому дурню. Ні. Між нами виникла взаємовигідна угода. День Мар'яна завжди починався з того, що він перебирав листи. Черговий такий раз він побачив мій лист і в черговий раз кинув мене в спам. Спам. Після того він пішов і заварив собі міцний зелений чай. Проте він не любить гарячий чай, тому він поставив його охолоджуватися, а тим часом пішов у душ. Прийнявши душ, Мар'ян взяв чай, сів за комп'ютер та підключився на пари. Охоплює фактично всі напрямки. Відповівши на одне питання та доповнивши 3 доповідачів, А ви хоч Корнфорта читали ви? Науковець дофіга. Мар'яну в черговий раз поставили несправедливо низький бал. Такі, як ви, не викладачі, гімна накладачі. Що в черговий раз його розлютило, Бригану лупоголазить. і через що в черговий раз день почався жахливо. Глянувши на годинник, Мар'ян побачив, що зараз 10 година ранку. А це означало, що їсти було зарано, адже він сидів на інтервальному голодуванні. Перший прийом їжі аж через 2 години. Тому він вирішив піти побігати. Перед цим Мар'ян черговий раз включив свої улюблені рок-хіти 60-х-70-х років та прокручував в своїй голові наступні ідеї для сценарію. Закінчивши бігати, він спустився набрати воду та в черговий раз вирішив перевірити поштову скриньку, адже вже мала прийти квитанція на сплату комунальних послуг. В черговий раз, перебираючи листи, він знову в черговий раз побачив мій лист з настільки жахливим почерком, що неможливо було нічого розібрати. Мар'ян тоді подумав – його черговий лист. Проте Мар'ян чомусь саме в той день вирішив витратити свій час та розібратися, що ж там написано. Піднявшись у власну квартиру, він сів за стіл та почав вдивлятися в лист. І коли він зрозумів, звідки адресат, у нього відразу зародився план. Лист був надісланий з мого міста, з Тетіїва. З того ж міста був і його близький друг, з яким він навчався. Артур, прізвище якого я, на жаль, не пам'ятаю. Артур та Мар'ян були найкращими друзями, проте одного разу вони посварилися, в результаті чого Артур забрав щось дуже цінне для Мар'яна. І образа Мар'яна була настільки великою, що як тільки дізнався, звідки я, він придумав план помсти. І я мав допомогти йому в цьому, за що б отримав роль в його постановці. Пан Лус Кучерявий, так а що ви хочете у нього вкрасти? Те, що він вкрав у мене. А що він у вас вкрав? Дещо. Те що, пане? Це, мій вірний колего, найсмачніше вино, що бачило людство. Чарівний букет персику, цитрусу, абрикосу та іви.
От бачиш, я як гість привіз смачне вино, яке ми разом з тобою вип'ємо за вечерею. Тобто ви хочете, щоб я приготував вечерю? Звісно, пане. Зараз. Тільки, пане, все ж хотів запитати так, а що ви хочете у нього? Ні. Спочатку вечеря. Добре, слухаюсь. А от дарма ви відмовляєтесь. Де ти бачив, щоб біле вино пили з варениками? Яка різниця з чим? Головне хоч чимось. Назар. Але от, до речі, класне вино. Де таке взяли? Це грузинське, біле, напівсолодке вино твіші, яке розливають в одноіменному селі, що в регіоні Лачхуди. Пане, ви ж пам'ятаєте, що я, як то кажуть, трохи з іншої соціальної касти. Не перебивай. Вибачте. І таке вино п'ють виключно з рибою, білим м'ясом або салатом. Все-таки невдовзі тобі доведеться зробити вибір на користь іншої соціальної касти. Тому давай домовимося, що це буде твоєю відправною точкою. Згоден? Звісно, пане, але, по правді кажучи, ці вареники з цим вином смакують не гірше. Це, як ви самі казали, символ протистояння. О. Ти швидко вчишся. Важлива риса для актора. Але це якась бабська фігня. Під що можна пити вино, під що не можна. Цього вас ваша дівчина навчила? А чого ви, до речі, без неї приїхали? Ну, чого ви самі приїхали? Де ваша панянка? Вас постукати? Ні. Ну так є дівчина? Кажу ж, ні. Та як же так? Ви ж красивий, успішний, популярний. Вже чогось досягли в житті. Невже у вас немає якої-небудь акторки? По-перше, вау, ого! Ти мене вибач, Назаре, але мені здається, що найкращою відправною точкою у вищу касту для тебе буде не грузинське вино, а відчуття такту в співбесіді. Вибачте, що так лізу в ваше лічне життя, але, цікаво ж. Але, до речі, добре, що згадав, бо з цим я маю не менш важливий третій урок. Ніколи не зустрічайся з юристками, лікарками, а тим паче з акторками. Чого це? Бо ти ніколи для них не будеш на першому місці. Порятунок людей, захист людей, мистецтво – це їхня перша і головна любов. Вони ніколи не будуть любити тебе так само, як свою справу. Ну, будемо вважати, що ти наївся. Тепер розповідай мені все. Отже, я дізнався, що він повернувся сюди одразу після початку війни. Живе разом з батьком, і вони часто їздять на поле. Поле? Так, пане, поле. Ви ж казали, що ви були гарними друзями. Ви що, не знаєте, що його батько має власну ферму? Мені про це не розповідав. Добре, давай далі. Отже, вони часто їздять на поле і подейкують, що у його батька проблеми зі здоров'ям. Тому він готує його і готується передати йому у спадок своє фермерське господарство. Добре, далі. Ну, це все. Все? Так, пане, це все. Це все, що ти нарив за тиждень? Ну, а що я міг на нього нарити? Ну, не знаю, наприклад, сам він там чи не сам. Що ви маєте на увазі сам чи не сам? З батьком, він живе з батьком, в будинку біля озера. Батько я зрозумів, а ще там хтось є? Ні, все. Це все? Точно? Так, пане, це все. Угу. Так, а що ви хочете у нього вкрасти? Змінимо дефініцію. Не вкрасти, а повернути те, що він вкрав у мене. І що це? Не вважаю, що тобі необхідно це знати. Це моя особиста справа. Нам треба проникнути в будинок і знайти цю річ. Але як? Є графік, коли нікого немає вдома?
Ні, буває, що лише Артур остається один вдома, а буває, що вони удвох із батьком весь день вдома. Але насправді останнім часом через стан здоров'я батька вони стали виїжджати все рідше і рідше. Тому передбачити їх графік фактично неможливо. Очікувати не варіант. Я не маю багато часу. І що ви пропонуєте? Нам треба якось витягнути їх, щоб на тривалий час їх не було вдома, і я зміг знайти річ, яку шукаю. Знати би, що це. Назаре, скажи, а що б ти зробив, якби у тебе на підприємстві трапився форс-мажор? То що будемо красти? Думаю. А, може трактор? Мені на город якраз. Ні, давай краще цю газельку, вона швидше буде і може там вантаж сі. Шукай ключі. Заводься, блядька, ти блядота. А ви дивилися «Форсаж 4»? Ну, там, де вони вганяють вантажівку. Ви не дивилися «Форсаж»? Будь ласка, просто газуй. Вибачте. Стій! Кому сказав? Стій! Назаре, за нами ти впало вчепилась. Бляха, походу не треба було брати його пиво. Стій, кому сказав! Стій! Стій, кому сказав! Бля! Все, відбій. Відчепився. Назаре, ти може вже на другу перемкнеш, бо ми так до завтра не доїдемо. Так, слухаюсь, пане. Назаре, ти що робиш? Я просто переключив передачу. В чому сам тоді? Я просто дьорнув коробку передач. Це як дьорнути треба було, що ми стали? Вибачте, пан, я не знав, що тут буде механіка. Я не вмію на ній їздити. Я... Щас, секунду, хвилиночку, пане. Щас, чому завжди так? Перший млинець, як завжди кажуть, нанівець. Назаре, забудь тут біса швидше. Та вона не хоче. Та нас зараз не здоженуть. Стійте сепари, блядь! Пане, я знаю, що ви не хотіли, але у нас тупо немає іншого вибору. Значить, така доля. Так, влучили! Так, дайте 5. Тут, вправо так. Щас малий приїде вам дасть.
Фух, у мене зараз такий адреналін, прям жорсткий. Урок номер 4. Ніколи не розмовляй з суржиком, якщо цього не вимагає твоя роль. Тю, та яка різниця? Мене ж люди і так розуміють. Ти як хочеш стати елітою, то мусиш розмовляти як еліта. Еліта? Це та сама вища соціальна каста? Цього вас в ваших театральних університетах навчають? А тепер урок номер 5. Якщо хочеш стати режисером, ні за що не йди, як ти сказав, в театральні університети. Творчості неможливо навчити. Тобто, ви хочете сказати, що ви ніколи не навчались на режисера? Тепер застосовуємо друге правило. Мерщій. Зачекайте, пане. Ви хочете сказати, що ви ніколи не вчились на режисера? Запам'ятай, ці заклади вбивають саму природу митця. Вони ламають режисерів. Ці бідолахи вигоряють, втрачають наснагу через те, що їм доводиться знімати фільми, які не подобаються, або ставити вистави, які їм не подобаються. От уяви, ти прийшов, думав, зможеш себе проявити, а тебе змушують знімати якусь кляту маячню. Хочеш бути режисером? Бери, знімай. Хочеш писати? Просто пиши. Хочеш малювати? Я думаю, ти зрозумів. Ці заклади – це просто клітка, яка не дає тобі взлетіти. А говорячи про освіту, то вже краще отримати знання у якійсь, наприклад, юриспруденції. А тепер дозволь завершити попередню думку. Мерщій. Це він. Артур. Зачекай, ну. Що це у нього на руці? Пане, Чому ти не сказав мені про скриню? Пане, я не звернув уваги. Не звернув уваги на приковану до нього скриньку? Пане, я вважав це неважливу інформацію. Я просто забув сказати. То просто забув сказати. Назар, невже ти справді хочеш стати актором, не маючи голови на плечах? Пане, якби ви одразу мені сказали, що нам треба викрасти, і не грали б зі мною цю дофіга загадкову мовчанку, ми б не опинились в такому положенні. І якщо ви хочете знайти крайнього у цій кімнаті, то подивіться у дзеркало.
Назаре. Вийде. Добре. Сама не подумала, нащо пішла і забувши про літо. Не вернешся більше ні за що, повернеш назад усі квіти. Літала, не думала безвісті, чекала повернення раю. Сумними думками тверезості п'яніла від чорного чаю. Ще так далеко до зими і до морозів. Навіщо сповіді сумні, навіщо сльози? Ще так далеко до весни або до літа. І може хтось, але не я, подарить квіти. Жодної битви не виграла, кохання з війною зрівнявши. А ти сама себе з дому вигнала, у душу нічого не взявши. Такого чудового літа давно уже в мене не було. Вам легше? Я тут подумав, раз ми вже знайшли цю річ, то може не варто сьогодні проникати. Я, мабуть, піду, краще щось приготую. Вибачте, пане. Проїхали. Я хотів сказати, вибачте, пане, але винним у цій ситуації я себе не вважаю. Так, Назаре, знаєш, таку відповідь я і хотів почути. Я знехтував своїми принципами, дав волю емоціям, а ти став свідком того жалюгідного дійства. Тому вибачатися маю я. Вибач мене, Назаре. Вибачаю. Сьогодні вночі я поверну цю скриньку собі, але поки не знаю як. Я маю план. Ми візьмемо човен та пропливемо річкою. Через ворота не легше? Легше, але у нього тут вольєр зі злим собакою. Який почне гавкати, як тільки ми перетнемо ворота. Звичайно, тому наш варіант – це проплисти річкою, перебігти через огород та влізти у вікно. Вікно без град? Без, але з сіткою, тому маємо взяти ножа. Маю. Заднє вікно якраз виходить до кімнати, тому нам не доведеться лізти через весь будинок.
Полторіс маєш? Маю. Чудово. Супер. Все має пройти легко та без проблем. Я попливу сам. Сам? Так, Але чого ж? це моя особиста справа. Пане, ви що збираєтесь його. А що? Ні, звісно, ні. Просто це моя справа. Тому далі сам. Пане, а все ж таки, чому ви їли ті вареники з отим вашим вином? Бо я, Назаре, теж маю чому у тебе повчитися. І цей урок я запам'ятаю на все своє життя. Правда? Який? Те, що біле напівсолодке вино ні за що не можна пити з варениками. А ви правда впевнені, що підете самі? Урок номер 6, Назаре. Хочеш написати та поставити шедевр? Роби сам. Саме це він мені сказав тоді та пішов. А зараз все, що ви почуєте, це не тільки мої вигадки. Це від Мар'яна зібрана докупи вся інформація про те, що сталося тієї ночі. Ти не уявляєш. Вона, її голос. Її голос це найкраще, що я чув. Я ніде себе так спокійно не відчую, як біля неї. Слухай. Я поняв. Коли чую її, всі проблеми наче зникають. Я забуваю про війну, про всі проблеми, все. Артур, я закохався. Я думав, що раніше закохувався, але то була просто симпатія. Тепер я по-справжньому перший раз закохався. Я щасливий, Арт!
Ян! Я не віддам тобі це! Це моє! Це моє! Це ти її у мене забрав! Чуєш? Ти! Ти невдаха! Як сценарист ти невдаха! Як режисер невдаха! Дуель! Хочеш її повернути? Хочеш знову з нею разом бути? То зроби це з гідністю, а не як боягуз. Чи ти вже свою честь зовсім втратив? Га? Крадеш вантажівки, скриньки, втікаєш? Що сталося з твоїм самолюбством? Дуель? Я приймаю. Але тільки по-серйозному. Як скажеш. Заспокоївся, блядь! Морда, ти щуряча!
Є цигарки. Я ж теж її кохав. І завжди кохав. Той період, той час, те літо. Воно було найкращим. Для мене воно було найкращим. Ще ніколи в житті я не відчував себе настільки потрібним. Вперше в житті я не відчував себе самотнім. А ти відібрав це. Думаєш, вкравши скриньку, ти зможеш повернути її назад? Вона належить мені. Якщо ця коробка тобі така важлива, то на. Забирай. Що? Невже ти справді думаєш, що ми в силах зберігати її, красти, передавати? Говориш так, наче вона навіть не людина, а просто річ, яка навіть не має права вибору. Але ж ти маєш її в скриню. То й що? Так, я отримав скриньку, але ми були разом лише деякий час. Мабуть, тобі буде складно в це повірити, але вона пішла. Як? Мар'ян, ти дійсно можеш тримати людину коло себе. Але якщо ти не той самий для неї, то нащо? Для чого? Це не кохання. Тоді весь сенс втрачається. Вона пішла? Це справжнє кохання, це коли ти даєш жити людині. Коли не даєш їй можливість робити власний вибір. Справжнє кохання це свобода. Але нащо ти вкрав Я не крав. Вона мені її принесла сама? сама. Вона хоч була щасливою з тобою. Я гадаю, так. Єдиний шлях справжньому кохати це просто дати жити. Лише тоді кохання є. Лише тоді ти живеш. Сівіс, Амарі, Ама. Сівіс, Амарі, Амма. Як же? Це прекрасно. Але не моє. Ad futuram memoriam. Такого чудового літа давно уже в мене не було.
цілий світ хотів тобі подарити, а ти його просто не чула. Я цілий світ хотів тобі подарити, а ти його просто не чула. Що так далеко до зими і до морозів. Навіщо сповіді сумні, навіщо сльози? Ще так далеко до весни або до літа. І може хтось, але не я, подарить квіти. То ви просто взяли і розійшлись? Так. І це було варто того? Все це було варто того. Але... То що, ви візьмете мене грати? Договір є договір. Ти виконав свою частину зобов'язання, а я свою. Але спочатку маєш підписати це. Договір про нерозповсюдження? Все, що сталося за ці 2 дні, залишається між нами. $1000, якщо я кому-небудь скажу? О, пане, будьте впевнені, про наші пригоди не дізнається ніхто. Я запитав, що було в скринці, заради чого він це зробив. На що він мені відповів. Забудь урок про дівчат. Про те, з ким варто бути, з ким не варто. Це все маячня. Якщо хочеш кохати, кохай. Не очікуй, що хтось тобі щось зробить. На всьому весь сенс. Я побачив одночасно й очевидне щастя в його очах і сум. І коли я запитав, чи все з ним добре, чи все гаразд, він відповів. Знаєш, раніше я думав, що я головний герой. Що все обертається навколо мене. Життя, воно було як сценарій. Здавалося, варто мені ще трохи перечекати, пройти ще одну перешкоду, і все буде у мене в руках. Моя мрія буде у мене в руках. Але я помилився. Помилився не в тому, що життя писана історія, а в тому, що головний персонаж я. Ні. Ні. Я навіть не другорядний персонаж. Я не граю важливої ролі. Не я фіксую як оператор. Не я направляю як режисер. Я просто глядач. Глядач, який прийшов стати свідком подій, що відбуваються навколо. Глядач, який по завершенню вистави чи фільму розсіється в нескінченному натовпі таких самих глядачів. Коли актори, режисер, оператор залишаться на полотні навіки. Пане, але ж ви режисер. Урок 7. Ніколи не сприймай слова та образи в мистецтві буквально. Тут ніхто так не говорить. І тоді я просто запитав, а що ж далі? І він просто посміхнувся та поплескав мене по плечу. Розвернувся, вдихнув на повні груди та побіг. Просто побіг вперед і не зупинявся. Я не знаю, скільки він біг по тому полю, аж куди він добіг саме в той день. Але я знаю одне – більше ніколи в житті він не зупинявся. Почався марафон, який, мабуть, і досі не закінчився. Він біжить і біжить, постановка за постановкою, справа за справою, кілометр за кілометром,
Він біжить і біжить. Звісно, іноді він зупиняється на хвилину. Згадує, наскільки життя прекрасне, насолоджується тією миттю, вдихає повітря на повні груди та біжить далі. Достеменно, що трапилося тоді в Тетіїві, на тому городі, мені невідомо. Але я точно знаю, що все життя пан Мар'ян Лус Кучерявий, мій наставник, думав лише про ту скриньку. Скриньку з чимось дуже важливим для усіх трьох. Скриньку з її серцем. Ось така моя маленька новела, друзі. Ось така невелика історія про моє становлення, про долі людей та їх кохання. Історія, яку ніхто би не мав знати, але яку всупереч обіцянкам своєму давньому другу я вам розповів. І я перед ним вибачаюсь. Вибач, Мар'яне. Ті гроші я тобі поверну, але люди мають дізнатися, що в тебе отут. Повір мені, так буде краще. А вам, глядачі, я дякую за перегляд. Бережіть себе та ніколи не втрачайте в собі ту любов. До зустрічі! Our love is alive, and so we begin, foolishly laying our hearts on the table, stumbling in. Our love is a flame, burning within. Now and then, firelight will catch us, stumbling in. Wherever you go,
so we